У Миколаївській області вбили екс-керівника місцевої митниці Артура Полякова. На цю посаду його призначили у 2010 році. До цього він працював заступником начальника Ягодинської митниці. 3 квітня чоловік виїхав з дому, аби забрати гроші, які йому боргували, та не повернувся. Дружина подала в розшук вже наступного дня. Пошуки тривали тиждень. У результаті розслідування затримали двох підозрюваних. Після того як потерпілий приїхав за місцем проживання одного із підозрюваних, було скоєно приміщенні квартири його мисне вбивство, заволоділи його цінними речами, після чого заволоділи його автомобілем. З їх свідчень полякова задушили мотузкою, щоб не віддавати борг. Йдеться про суму 50 тисяч євро. Позашляхових загиблого Toyota Land Крузер співробітники поліції виявили на території одного з гаражних кооперативів та вилучили. На даний час зловмисники, які раніше не притягувалися до кримінальної відповідальності, затримані. За їхніми словами, тіло Артура Полякова вони закопали кримінальне провадження відкрите за статтею 115 кримінального кодексу України. Умисне вбивство санкція передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі.